Виходить так, що зараз перед громадами постало багато нових викликів, які потребують багато нових ресурсів, і в основному все це зводиться до коштів. Незалежно від того, чи це громада, яка пройшла деокупацію, і багато що потрібно відновлювати, ремонтувати мости, відбудовувати житло, чи це громада, яка просто була близько до фронту і так само зазнала обстрілів, і в неї такі ж самі проблеми. Так само це і тилові громади, тому що в них з'явилася велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які потребують так само сервісів, так само потребують нової інфраструктури на території громади, а це все так само передбачає залучення додаткових коштів. І так само для окупованих громад, якщо представники органу місцевого самоврядування виїхали з окупованої території і продовжують виконувати свої функції вже на території підконтрольній уряду України, і все одно вони стикається з вирішенням проблем, пов'язаним із допомогою тим громадянам, які і на окупованій території, і які евакуювалися. Так само це потребує велику кількість коштів. Отож, починаємо з того, що з розуміння, що проблем стало більше, кількість ресурсів обмежена. Як би це не хотілося вживати це слово, але громади конкурують за ці обмежені ресурси, необхідні на вирішення цих проблем. І тут комунікації, або ж попростіше кажучи, здатність дохідливо пояснити про суть цих проблем і необхідність їх вирішення тут і зараз потрібним людям, які можуть допомогти в цьому, це і буде конкурентною перевагою для громад. Тому питання актуальне для громад, які перебувають в будь-якому статусі. І я пропоную одразу застосовувати для побудови нашого плану комунікації саме метод комунікаційних стратегій. Здавалось би, які можуть бути зараз стратегії, адже ми перебуваємо постійно в умовах тотальної невизначеності і дуже складно будувати якісь плани надовго, більше ніж на день, на тиждень, на рік, взагалі якась фантастика. Однак саме стратегії – це є інструментом, який допомагає нам з цією невизначеністю боротися. Тому пропоную все ж таки застосовувати як такий фреймворк, підхід по побудові комунікаційної стратегії, якісь основні його ланки та алгоритми. І вже по ходу визначатися, що працює, що не працює, те, що працює, розвивати, те, що не працює, переосмислювати, або одразу від нього відмовлятися. І якщо ви пам'ятаєте з наших тренінгів по комунікаційних стратегіях, насамперед ми починаємо роботу із цілепокладання. Так, тобто ми маємо визначити, що ми взагалі хочемо добитися. Тут, мабуть, краще буде на прикладах якихось наводити зразки, які можуть бути цілі, але простіше кажучи, ми маємо собі дати відповідь на питання, а що конкретно ми хочемо досягнути для того, щоб залучити ці ресурси, на що ми їх хочемо потратити, скільки нам їх потрібно, і взагалі, якими цифрами це все вимірюється. І тут можуть бути різні варіанти. Головне, щоб ця ціль вона була конкретною і зрозумілою, щоб ми принаймні для себе відзначали, що ми її досягаємо чи ні, чи взагалі її реально досягнути, і можна її якось сформулювати. Ну, наприклад, ваша громада зазнала певних руйнувань в результаті обстрілів, і ви вже залучили експертів, які порахували, скільки конкретно коштів вам потрібно для відновлення інфраструктури громади. Наприклад, нехай це буде 100 мільйонів доларів. Зрозуміла цифра, і яка запам'ятовується, і ми для себе визначаємо, що ми хочемо протягом найближчих місяців, року, залучити найрізноманітніших коштів на суму в 100 мільйонів доларів. Ось така перед нами стоїть мета. Або, можливо, може бути щось у більш виразі такому не грошовому, а от конкретно. Наприклад, життя громади дуже залежить від одного
мосту, однієї дороги, якогось іншого інфраструктурного об'єкту. І наша ціль – це відремонтувати цей міст, відбудувати цю лікарню або що будь-інше, від чого залежить життя громади. І ми це чітко формулюємо, що ми хочемо зібрати ресурси, залучити чи грошові, чи, можливо, через послуги конкретні, хтось нам приїде просто і це відбудує. Але от така от перед нами стоїть ціль. Тобто для початку треба визначити і чітко зафіксувати, що ми хочемо досягнути конкретно.